Ідеї, вистраждані в окупації, знайдуть свого глядача. Вже завтра у Дніпрі стартує фестиваль української драматургії. Донецький, Луганський, Харківський, Запорізький та Дніпровський театри протягом 6 днів будуть показувати спектаклі, народжені у війну. До нашої студії ми запросили людей, які причетні до організації цього фестивалю. Це Валентина Галацька, керівниця літературно-драматургічної частини театру імені Шевченка. Добре. І Лілія Шитік, членкиня оргкомітету відкритого фестивалю української драматургії. Саме так він називається, цей фестиваль «Дніпро Театр ЮА». Отож, дуже раді вас бачити сьогодні і вітаємо з відкриттям фестивалю. Вже завтра це дійство відбудеться. Луганський, Донецький, Харківський та Запорізький театри зустрічатиме Дніпро, це так. Фортеця. А що ж буде на фестивалі української драматургії? Чи це спектаклі, створені за останні 1,5 роки? Будь ласка. Ну, розпочнемо з того, що дійсно це така подія у нас в місті Дніпрі, Дніпропетровській області. Це перший фестиваль з початку повномасштабної війни. Виникла така ідея запросити саме ці театри з тих областей, які найбільше постраждали від війни на сьогодні. Це і Донецька область, і Луганська, і Харківська. Запорізька, також повинен був бути Херсонський театр, але там не вийшло. Не вийшло трішки, mm-hmm. так. Ми дуже раді, що ця подія відбудеться. І в першу чергу хочемо сказати велике спасибі нашому керівництву, це Дніпровській військовій адміністрації, яка погодилася і підтримала цей фестиваль. І за їх підтримки це відбувається. Пані Валентино, з приводу торкнемось таких питань, які дуже зараз хвилюють людей. Отож, Донецький театр, він же Маріупольський, який так. переїхав, і ще за самого початку він переїхав до Ужгорода. До так? Ужгорода. Розкажіть, будь ласка, як відбувалися репетиції, взагалі, як працюється цьому театру, чи прийняли його на тому місці, і скільки зараз вже є вистав, які саме, і що вони привезли до нашого міста? Донецький театр, звичайно, це теж форпост такий культури, української культури в час війни, і він їде до нас з Ужгорода. Привозить під керівництвом директора художнього керівника, заслужена артистка України Людмили Колосович, 2 вистави, і ми запрошуємо наших глядачів. Вистави знакові, патріотичні, дотичні саме до історії Донецького краю. 19 серпня відбудеться вистава «Крик нації» на документальній основі про життя, творчість, біографічні моменти Василя Семеновича Стуса. А 20 якраз серпня на закритті фестиваля відбудеться прем'єра за геніальним твором Миколи Куліша «Мина Мазайло». Маріупольці показують виставу «Хороший ру. Веселі хайки на 2 дії». Вистава іронічна, саркастична, про вічні, написані Кулішем 100 років тому, але вічні проблеми мови, культури, нашої національної ідентичності. І тому ми чекаємо наших таких от поважних, наших сміливих таких співбратів по цеху творчому. І залюбки сцена театру Шевченка прийме їх на фестивалі. І луганчан, харків'ян, запоріжців. І наш театр покаже виставу «Край» в перший день після відкриття фестивалю. І таким чином сподіваємось, що ця тема «Театр у хроніках війни» спрацює теж на формування національної свідомості, на дослідження людського стану. Стану, зараз про це багато говорять психологи, такий посттравматичний синдром так відбувається під час війни. Але твори мистецтва, воєнного такого театрального мистецтва, тому що всі вистави створені в основному ж з початку війни, сподіваємось, сприятимуть, хоча вони теж є і важкі за змістом, і у формі щоденників, і у формі сюрреалістичного абсурду, наприклад, як вистава Луганського музично-драматичного театру «Алекс Вуд, їх там нет», чи у формі на малій сцені буде цікава вистава, наприклад, Запорізького академічного обласного театру за п'єсою Наталії Ігнатьєвої «Ісіда в Таврії».
і приїде драматургиня до нас, і, до речі, в наших глядачів буде можливість і поспілкуватися з драматургами, і з акторами, і бути присутніми на читках п'єс авторів, чотирьох авторів будуть читати наші актори Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Це все буде в холі, наперед вистав десь о 2-3 годині дня. За годину до вистав. На малій сцені вистави починається о 16 годині, велика сцена вас чекає о 18:30 щодня. З 15 по 20 серпня. Пані Валентино, справді Людмила Колосович багато чого зробила у нас у нашому Дніпрі сумісно з Ольгою Волошиною. Так. Ми знаємо, що багато було спектаклів, і разом вони тут створювали їх в Дніпрі і показували, і також вона працювала у Києві. А зараз це зовсім інша робота, вони живуть в Ужгороді, так я розумію, переїхали. Так. Ось з приводу цієї роботи, з приводу того, як вплинув переїзд на інші спектаклі, на те, що зараз створюється, чи є відмінності між тими спектаклями, які були раніше, і тим, що зараз видає ця авторка? Можливо, це загострене таке от почуття людське і почуття соціальної справедливості, і почуття цього фронтиру, вибору людини в час війни, почуття вагані, почуття цієї ж формування своєї, шукання своєї національної ідентичності. І я думаю, що буде нагода і у вашого каналу запросити безпосередньо учасників цієї вистави, представників інших театрів, прямий ефір на вашому відкритому каналі і задати ці питання. Так, Луганський театр переїхав до Сум, і також з початку повномасштабного вторгнення. Пані Лілія, розкажіть, будь ласка, що вони, як вони працюють, тому що справді Суми переживають постійні обстріли, і ми постійно чуємо в новинах, що не лише тривоги, а й дуже активні обстріли цього міста. Як їм працюється? Ну, ось буквально вчора у нас було засідання оргкомітету, і там виступав директор Луганського театру. І він дуже настроєний до нас приїхати, такий гарний у них настрій, і прийняти участь і в читках вистав, також йому це було дуже цікаво. Ну, всі, як мають гарний настрій і приїхати до нашого міста і показати свої вистави. Те, що там також в Сумах не дуже гарні події зараз і не дуже тихо. Ну, а де зараз у нас тихо, скажімо так, в нашій східній Україні, ну, східній частині України, що і Запоріжжя страждає, що і Дніпро страждає. Тому у наших глядачів, я хочу сказати, що є унікальна можливість побачити на сцені Дніпровського театру вистави таких театрів, куди вони зараз, на жаль, не поїдуть. Просто так не сходиш в ці театри, і тут є і така справді можливість. Поїдеш до Ужгорода, до Сум, так. Тому запрошуємо, квитки дуже такі найменші ціни ми зробили, дуже доступні. Запрошуємо наших глядачів, можливо, переселенців, які приїхали. До речі, зараз чи сюди запрошуєте ви безкоштовно переселенців? Так, чи є така так, можливість? Є у нас льгота на кожну область, там десь на великій сцені 100 квитків ми надаємо. І зараз ми роздали вже квитки адміністраціям. Це і Луганський, і Донецький, і Харківський. Також військові адміністрації цих областей, вони посприяли своїм закладам, ну, фінансово, щоб вони могли добратись. Тому також їм велике дякую. Вони там заплатили транспортні витрати, тому що зараз дуже тяжкий час, і театри мало заробляють. І театри заробляють, а і люди не мають можливості прийти вільно відвідати спектаклі. Чи може, якщо є буде посвідчення, що людина переїхала з іншої області, чи може вона безкоштовно потрапити на спектакль? Ну, зараз все це у наших військових адміністрацій, вони там регулюють по волонтерських центрах, вони це надають. Тому тобто ми квитки надрукували і надали. Ось так. Зрозуміло. Тобто треба заздалегідь це було зробити. Якщо вже завтра хтось захоче прийти, то, мабуть, можливості вже не буде. Місця будуть зайняті. Розкуплені або роздані. Будемо думати, що будуть місця. Так, будуть місця.
Я думаю, приходьте. Все буде добре. Приходьте, ми всіх розмістимо. Да. У нас 760 місць. Так. Велика зала. З приводу акторів і взагалі учасників фестивалю, як відбувається їхнє життя зараз? Це справді театри, які пережили і окупацію, і переїзд, і, можливо, змінилися театральні трупи, можливо, хтось залишився в окупації, а, можливо, хтось поїхав за кордон. Щось відомо вам, як сформовані трупи цих театрів, які будуть брати участь у фестивалі? Ну, це теж краще задати питання керівникам, акторам цих театрів. От можемо просто сказати про нашу виставу. До речі, не так давно, 18 грудня, відбулася прем'єра і відкриває наш фестиваль. Документальна драма київської драматургії драматургині Лізі Кресніченко «Край», режисер Євген Карнаух, в якій бере участь весь акторський колектив, балетор, оркестр нашого театру. І дуже цікава сама історія, тому що драматургиня побудувала цю драму на прикладі свого власного життя. Там присутні образи Лізи, це автобіографічний для драматургині образ, і Сергія. Сергій, який фронтмен музичного гурту, це її як коханий чоловік, який і досі про нього, як того, хто пропав безвісти, нічого не відомо. І от наш театр, молодий творчий колектив, взявся і зробив, ви знаєте, такий дуже цікавий, потужний, патріотичний український мюзикл, де звучать кавери, монологи героїнь. От і Лізу грають 5 актрис, монологи героїв Сергія грають 5 акторів, кавери на теми відомих українських виконавців, і Велбой, наприклад, і Козак Сістем. Тому це потужна ще музична вистава, яка має таке трагедійне звучання, яка дуже така от зіграна в акторському ансамблі, і вона відкриває наш фестиваль. І кожен з акторів, кожна творча одиниця, яка працювала над цією виставою, от з великим таким от пієтетом, повагою до цієї військової теми поставилася до цього. Ласка, приходьте. І, до речі, хочу доповнити, режисером цієї вистави є Євген Карнаух, який працював в Херсонському театрі, також так. От вважається переселенцем. І що можу сказати за наш театр? У нас також є актори в балеті, які переїхали як переселенці, внутрішньо переміщені особи. Також є працівники театру, там технічних служб. Всіх ми прийняли, дуже гарні люди, дуже жалко, що так сталося. Ну, всі ми виживаємо, всі ми працюємо на перемогу і свій дух патріотичний зараз підтримуємо. Я думаю, що ми і населення наше підтримуємо, наших дніпрян, тому що вистави такі на сьогоднішню тематику. Важкі. От ви казали, що є такі вистави з деяких театрів, які взагалі от саме про війну, там в монологах, в листах. На документальній основі, на документальній основі побудовані. І це складні такі вистави, так? А ось прийнято останній день фестивалю, коли вже завершення, таке свято, феєрія, його завжди хотілося б закінчувати саме так, святково. Чи так ви, от і будеш прем'єра. Хорошеру буде... за п'єсою Миколи Куліша «Ми на Мазайло». Це комедія. Комедія так, буде, так? От якраз Маріупольський театр, Донецький академічний український театр, музично-драматичний місто Маріуполь, показує нам прем'єру о 18.30, 20 серпня, в останній день фестивалю. Ми вас чекаємо. Це вже буде, оптимізм. Оптимізм, так. Завершення. Ось саме ці, чи будуть всі спектаклі, хоча б частинки, показувати своїх творів, які вони привезли, в останній день, на закритті? Ну, буде на закритті це? Саме ні. От перед виставою йдуть і рекламні ролики, і буде оголошення прямо на театральному майдані, оголошення в соцмережах, наша участь про вистави на телеканалах, будь ласка, в пресі, на радіо, на телебаченні, тому... Ну, просто 6 днів буде фестиваль, і є театри, які приїжджають, показують вистави, і далі у них там гастрольна діяльність. Угу. Тому вони не зможуть бути присутні всі. Всі на закритті, да, на закритті. Тому це зрозуміло. Трішки. Тобто кожного дня щось буде цікаве. Так, і так. Бажано, якщо ви знаєте, який саме буде цікавити вас театр і спектакль, то
піти саме в той день, так? Так. А по програмці, якщо так дуже коротко, бо часу мало у нас залишається, які саме дні і на ваш розсуд, от, що буде таке дуже, наприклад, трагічне, що, от комедія, ви вже сказали, в останній день, на початку, перший день, що перший саме день – це буде? Вистава «Край» наша, Дніпровського нашого театру. Далі, цікавий, на нашу думку, 17 серпня трагі-фарс «Академія сміху» Харківського академічного драматичного театру. П'єса буде «Кокі Мітані». І вистава, наскільки я знаю, перенесе нас в цензуру, японську дійсність, письменство 20-х років 20-го століття. Мабуть, якісь паралелі, така світська тема, якісь паралелі, мабуть, із нашим часом проведуть харків'яни. Повторюю, цікава вистава буде «Ісіда в Таврії» на малій сцені, де головна героїня жінка, яка веде машину, перевозить переселенців, вона слухає оці історії життя кожного, і вони презентовані в сценічній дії. Повторюю, п'єса Наталії Ігнатівої, лауреата Всеукраїнського літературного конкурсу «Коронація слова». І авторка буде у нас на фестивалі. Далі наш театр презентує теж такий, до речі, теж і на документальному матеріалі, з такою публіцистичною основою, «З вірою і надією в серці», драму на одну дію. Коли мати Марія Васильівна чекає сина, він опиняється в полоні, і теж які перипетії відбуваються з її життям, з її світосприйняттям, з оточенням. Ця вистава буде в нас на великій сцені 18 серпня о 18:30. Ну і, звичайно, ви питали про оптимізм. Вистава Харківського академічного драматичного театру – це фантазія «Оцей чудовий світ». Прошу, на малій сцені буде. І завершую 19-20 маріупольці виставу «Крик нації», трагічна вистава, публіцистичний такий от акцент про творчість Василя Стуса. І 20-го, сподіваємось, така от комедія теж оптимістична, «Хороший ру» за Миною Мазайлом Миколи Куліша. Ну, так що на кожен день знайдеться цікавий поціновувачі мистецтва, взагалі театральне дійство. Хотілося, щоб люди приходили, щоб більше цікавилися. І тут зараз є така унікальна можливість відвідати в оці 6 днів спектаклі тих театрів, в яких взагалі така доля склалася дуже сумна на сьогодні. Вони роз'їхалися, але тут, у нашому місті, всі вони будуть протягом цих 6 днів. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Тож чекаємо відкриття фестивалю. Дуже хочеться насолодитися цією програмою. І незважаючи на те, що війна, пережити разом ці події і в останній день все ж набратися оптимізму і подивитися на ту комедію, яку нам пропонують театрали з Маріупольського театру. Дуже дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Отож, набираємось оптимізму, незважаючи ні на що. До побачення.